Гризти граніт науки ніколи не пізно. На базі Звенигородського будинку-інтернату працює найстаріший в області університет третього віку. Тут бабусі й дідусі мають можливість навчатись на трьох факультетах, займатися улюбленою справою і цікаво проводити дозвілля. Про тих, хто поважний літами та молодий душею, дивіться далі. Хоч я і не бачу, але я дуже хочу робити. Раніше я вишивала. Це моє хобі – вишивання. Такі улюблені заняття у вихованок університету третього віку. За роки навчання кожен із них обрав творче заняття до душі. Робили ці комашки, робили метелики, робили сонечка. От. Потім ми робили такі копілки з бумаги, копілки робили, воно там в мене є. Розочки робили, теж це з бумаги. От. Потім ми пішли на мотанки, робили мотанки ми. У вівторок – уроки здорового способу життя, у середу – історико-краєзнавчі заняття, а у четвер – прикладне мистецтво. Такий розклад занять для чотирьох десятків студентів. И медицина очень интересна. Сегодня была медицина исторически тоже. Ездили в музеи, ездили в, как оно называется, Шевченко, ездили еще в Садыба Вячеслава Черновила. И очень интересно, там печь, она столетняя. Его, наверное, никто не сможет такую печь сделать. Ну, там экспонаты, там дедуха бачила, ну и очень много интересных вещей. Тут вони знайшли нову родину зі спільними інтересами та захопленнями. Пенсія – не привід сидіти вдома. Це безліч вільного часу для нових захоплень та важливих справ. Одна із вихованок, Ніна Зеленюк, самостійно створила музей історії інтернату. Вона зібрала і фото, і публікації в газетах, і цінні книги. Наш факультет працює повний навчальний рік, починаючи з 1 вересня до 31 травня. І він працює протягом тижня, вівторок, середу і в четвер, тобто тричі на тиждень, в один в час із, протягом двох годин щодня. Так сплановано графік роботи університету за факультетами, бо окремі слухачі мають бажання відвідати не один факультет, а два і три. Цей університет третього віку на Черкащині був першим. Він працює уже 8 років у стінах Звенигородського будинку-інтернату. Приміщення не нове, і його технічна база потребувала оновлення. У цьому допоміг фонд родини Нечитайло. За рік співпраці він поліпшив побутові умови в кількох подібних закладах області. Зараз вже другий рік співпрацюємо з соціальними установами Черкащини. Зокрема, ми допомагали створювати університет третього віку в Канівському районі. Ми співпрацюємо з будинком-інтернатів для людей похилого віку у Звенигородці, з соціальними службами Золотоноші, і зараз є вже в розробці і майже на старті проєкт «Соціальні перевезення» в рамках чотирьох районів Черкащини. Сучасну техніку в інтернат придбали і для кухні, адже щодня тут готують їжу для 400 підопічних. 7 одиниць передбачалося поставити на кухню. Це і сковорода, це і шафа жаросна, це і холодильник, це і посудомоєчна машина, овочерізка і м'ясорубка. І вже у лютому місяці 16-го року вже нам поставили це оборудовання. Поставили це оборудовання на суму 244 тисячі 800 гривень. Незабаром для інтернату буде закуплено спеціальні автомобілі для транспортування підопічених із обмеженими фізичними можливостями. Кошти на це придбання надасть фонд родини Нечитайло. Вже освоєно коштів до обласного бюджету близько 8 мільйонів гривень. Основно це, виходить, у нас робота з інтернатними закладами та територіальними центрами соціального обслуговування. Яна Лимаренко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.